Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з українськими військовими. На зв'язку Володимир Ращук, командир роти батальйону «Свобода» Національної гвардії Україна. Він зараз на бахмутському напрямку. Власне, про Бахмут будемо говорити і не лише. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Хотів би розпочати, власне, з бахмутського напрямку, на якому перебуваєте ви. Це і надалі найкривавіша точка Європи. Це очевидно. Чи інтенсивність обстрілів там зросла, чи все як завжди впродовж останніх там тижнів та місяців? Буквально все так само пекельно, все так само гаряче. Не дивлячись на те, що погода холодна. Що відбулося за останні дні? По-перше, сильно збільшилася реально артпідтримка, і вони працюють навіть в таку погоду, коли сильний туман і немає можливості коригувати, вони все одно всліпу продовжують накривати кількістю набоїв. І вчора відбулася взагалі штурмова операція, яку я не бачив за майже 12 місяців війни. Вчора одночасно ми підрахували десь 10 кілометрів фронту, одночасно вилізли всі війська з щільністю 20 метрів один від одного, і просто цілу годину вони відпрацьовували і намагалися штурманути отакою потужною навалою. Ну, ми це могли тільки считати, як вітали нас з Днем пам'яті Крут, героїв Крут. От, але отримали нормально вони люлей, ми були до цього готові, відбили. Але от саме такої масштабності не було ще жодного разу за весь цей час війни. Тому вони готувалися, вони теж міняють тактику. Ну, от така подія. Щодо цієї операції, які втрати ворог поніс? Я не можу сказати, ну, безпосередньо по всій лінії, що відбулося, але по перехопленню з десяток на нашому напрямку було знищено. Чи серед вас були втрати, чи, можливо, поранені, чи вдалося все-таки без втрат відбити цю навалу? Слава Богу, відбулося без втрат. Тому що, я знову повторююсь, війна – це така штука, на якій завжди треба вчитися, і твоя мала лопата піхоти інколи буває важливіша, ніж автомат. Тому чим потужніше, міцніше, не дивлячись на замерзлий ґрунт, військовослужбовець буде копатися, перекривати, тим, звісно, надійніше буде його укриття, і він зможе як мінімум для себе спокійно стояти і грітися, і не боятися, що тобі на голову прилетить від вога до 120-ї міни. Пане Володимире, ви говорили спочатку про те, що артпідтримка росіян, окупантів, вона зросла, а чи вона є ефективною, попри те, що випускають багато снарядів, якщо вони сліпу стріляють? Ну, звісно, що вона зменшується, якщо ти не коригуєш. Але в них, так як, в принципі, і в нас, є коригувальники, які знаходяться безпосередньо на позиціях. Вони їх виставляють кудись ближче, щоб в них був якомога кращий огляд. Ефективність менша, але, тим не менше, коли постійно біля тебе прилітає, ну, приємного замало. Сьогодні опублікували фотографію про росіяни, так, що вони біля Благодатного. Яка ситуація там, можливо, знаєте ви? Ситуація дуже непроста, і я скажу, великий героїзм того, що наші війська воюють за кожне село. У всіх є розуміння того, що це наша земля, і, в принципі, з точки зору стратегії тактики війни, може, не було навіть сенсу стояти ані за Солідар, ані за Кліщівку, там, Курдюмівку, і за кожне наше село. Але і можна було б віддати її меншими втратами. Але всі
реально свідомо розумію, що якщо так віддавати кожне село і кожен населений пункт, то ще трішки всі будуть в Дніпрі, а то й, не дай Боже, і до Києва дійдуть. Тому от батальйон «Свобода» за останні 7 тижнів не посунувся ані на метр. Тому я вважаю, це велике досягнення з точки зору війни. Дивлячись, як потужно рухається вся лінія фронту, ми вважаємо, що трішечки ми даємо людей. Була інформація про те, що Путін нібито наказав своїм окупантам військовим захопити Донеччину до березня. Давайте так, чи є шанс втратити Бахмут до цього часу, до початку весни? Ну, дивіться, давайте, щоб я не перетворювався в Вангу. В принципі, я ж кажу, війна – це дуже маневрена історія. І, якщо чесно сказати, я великої цінності, зокрема того, що це безпосередньо наша земля і це наш Бахмут, я не бачу. Тим більше, що там реально вже немає де стояти, там немає будівель, немає укріпів. Тобто це теж треба робити спочатку і другі, і треті лінії оборони, і підсилювати те, що вже зруйновано. Але все може статися. Все може статися, знову ж таки, як прийме рішення командування, сили та зуби, в принципі, в нас є. Ми можемо стояти, ми можемо воювати, ми можемо тримати, який буде наказ – так і будемо від того відштовхуватися. Але, в принципі, те, що вони розказували, що Бахмут візьмуть і до Нового року, і до осені, і до літа, ну, тобто, все, що вони взяли, ви всі самі прекрасно знаєте, це ефір, тому я без матів. Інститут ведення війни буквально ось тепер опублікував дані про те, що на Бахмутському напрямку знищено близько 15 тисяч вагнерівців. Це вбиті, це поранені. Взагалі, чи є ще вагнерівці, чи їх замінили інші військові? По даним нашої розвідки, саме вчора приймали рішення участь в цій операції безпосередньо вагнерівці. От вони прийшли як туристи, як гастрольори, їх по-різному називають. Вони прийшли на позиції і почали оцю операцію. Але, знову ж таки, по перехопленням, регулярним військам це не дуже сподобалося, тому що, кажуть, ці козли прийшли, відпрацювали, а в нас тепер полетить ответочка. От, є вагнерівці, звісно, їх не в тій кількості, але, на жаль, поки що 100% ми їх не знищили. Але в планах це прям і в бажаннях велетенське. Прочитав Євгена Карася, військового, що січень стане місяцем, де найбільше вдалося ліквідувати окупантів. Чесно, я не перевіряв. Чи на вашому напрямку приблизно теж можна говорити про те, що січень – такий найврожайніший місяць на окупантів? Ви знаєте, я навіть не буду вступати в спір з Женєю. Я до нього дуже добре ставлюся, знаю його особисто. І, в принципі, так, тому що зараз війна перейшла через погодні умови і через те, що гірша війна, це реально взимку, вона перейшла в позиційну війну, більше в позиційну. Те, що немає штурмів, я не скажу, вони є постійно, але не в тому обсязі, які, наприклад, були восени. Тому через те, що вони не штурмують, а стоять, звісно, у нас є можливість виявляти їх, у нас є можливість літати. Розвідка, дякую, нам допомагає. І тим самим знищувати їх великою кількістю через те, що вони скуплюються в великій кількості. Тобто навіть є така інформація, що вони вже по всіх своїх місцях розташування, їм не вистачає місця, і вони сплять, ну це я більше вважаю як жарт, але ледь не під відкритим небом, тому що їх немає куди розселяти. Ви самі розумієте, яка це кількість, якщо насправді то є так. Я хотів би запитати у вас дві речі. Наскільки ви далеко один від одного? Наскільки ви бачите ворога в приціл? 50 метрів. Близько. Все дуже близько.
І також ви неодноразово вже говорили про умови, що найважче серед умов? Найважче те, що, ну, звісно, холод, багнюка, ноги постійно мокрі, плюс все це замерзає. Є навіть випадки, що обморожуються і руки, і, ну, кінцівки в першу чергу. Не дивлячись на те, що є грілки і все інше, але, знаєте, в азарті ти все одно включаєшся, забуваєш поміняти, і є такі випадки. Ну і психологічно-морально важко, це те, що немає ротації, те, що немає можливості потрапити і побачити свою сім'ю, все ж таки ми маємо теж розуміти психологічно, підготувати військо. Не було такої можливості, тому що в нас війна, і люди, які мобілізуються, які йдуть, вони по факту одразу вступають в лави і пристрілюються вже тут. Тому і ПТСР, і, умовно кажучи, те, що вони бачать жахіття, що коїться на лінії фронту, це сильно ламає. Але тим не менше, ми розуміємо, з чим працювати. Ми дуже просимо, щоб готувалися професійні психотерапевти, тому що після війни буде дуже багато роботи, та й під час неї. От, є певні проблеми, розумієте, війна – це не зовсім романтика, це я вам скажу як актор, який знімався в військових фільмах, і все те, що є тут, взагалі немає нічого спільного в тому, що показують по телебаченню. Володимир, якщо можна декілька особистих питань, я готувався до інтерв'ю, і ви тільки що знову ж таки про це сказали, що найважче на війні – це не бачити родину. Як часто вам вдається спілкуватися з рідними, з донькою, з дружиною? Ну, коли є зв'язок, і якщо раз на день виходить написати якусь звісточку, то, звісно, дуже добре. Коли ти знаходишся на позиціях, то це може бути і по 7, по 10 днів, коли немає можливості відписатися. Але, в принципі, ми намагаємося, там є дівчат групи, які вони, там, де вони підтримують один одного, і якщо хтось сказав, що все добре, стоять, але просто немає зв'язку, то підтримуємо, допомагаємо. Хоча б інформаційно. Про що спілкуєтеся з рідними? Це дуже мінімалізувалося до абсолютно примітивних, про живий, здоровий, люблю, сумую. От, деталі не розказуєш, бо, ну, вони і так сильно накручені цією інформацією, які є в телеграм-каналах, які є в медіа в нас. От, тому зайвого, звісно, не розказуємо. А так, в принципі, все дуже примітивно і дуже банально. Хочеться елементарного людського тепла. Просто почути голос, і від того вже стає добре. Якось мотивуєшся. Також не можу не запитати ваша цитата. Мій батько хоче бачити русський мір. Ви з ним спілкуєтесь взагалі зараз? Не спілкуюсь. Не спілкуюсь вже, мабуть, з квітня. З квітня не спілкуюсь, і так сталося, що от у нього 1 лютого день народження. Я розумію, що, в принципі, треба написати. Я вже про це думаю останні, мабуть, пару тижнів. Але все одно, якась, знаєте, болюча в мене ця вся історія. Я часто думаю, що, слава Богу, що бабуся цього не бачить, що вона не дожила, і не бачить того, що відбувається в країні, в Маріуполі, те, що син з батьком або батько з сином не спілкуються через це, що вони по різні сторони барикад. Це, звісно, дуже прикро. Але я бажаю йому здоров'я, бажаю, щоб він був щасливий. Ви самі з Маріуполя родом, чи ви повернетесь туди, чи це занадто боляче бачити рідне місто, яке, по суті, ну, стерли? Ви знаєте, одна з моїх найбільших мрій була на початку війни – це повернутися і поставити на ОДА саме наш прапор. І, звичайно, помститися за мій рідний Маріупольський театр.
за мої рідні будівлі, тому що і квартири, і будинки мої безпосередньо були знищені. Немає вже шкіл, немає нічого того, що пов'язувало. Але, знаєте, це як зараз тут, як до батьківщини більше. Тому що ти знаєш, ти там народився, ти там виріс. Я дуже люблю Азовське море. Я дуже люблю той край. Я йому дякую за те, що я звідти. І це була найбільша школа життя. От тому я наразі такий, який я є. Мені туди дуже хочеться повернутися. Ну і перш за все для того, щоб помститися і повернути його в Україну. У вас прекрасна українська мова, але, знову ж таки, ваша цитата, української мови в Маріуполі практично не було. Був один урок на тиждень. Як ви українську опанували? В мене були дуже хороші вчителі. І друг мій Петро, який мене змушував на театральному факультеті спілкуватися українською, тому що в мене була маріупольська мова, вона була ні російська, ні українська. Це був такий суцільний гекаючий суржик. Потім я навчився і російською говорити, на жаль, і часто навіть дублював кацапських акторів, в яких був діалект, але саме і такий був досвід. Але ж в мене приклад в сім'ї суверенітету України, тому що в мене дружина з Франківщини, з Калуша. От, то чудова українська промова, це завдяки їй. От, і в принципі, і позиція в більшості в мене через те, що в неї саме така проукраїнська ідея. Ну і взагалі я люблю українську мову, і тому навчався. Мова це наша? Знаєте... Перепрошую. Так, це як, знаєте, як ти навчився говорити українською мовою? Да, дуже просто. Я заснув в февралі, 23 февраля, а прокинувся вже 24 лютого. От, тому, в принципі, так воно і в мене сталося. Що з 24 лютого я жодного разу не приходив на мову ворога. Мова – це наша зброя? Саме я абсолютно за це впевнений. І в мене дуже болить, коли кажуть, що мова то не має значення, ти роздуваєш абсолютно якісь конфлікти, ми в демократичній країні можемо говорити будь-якою мовою, що дуже багато військових, які захищають, і вони розмовляють російською. Я вважаю, що це абсолютний шлак, тому що стільки наших пращурів, які помирали за цю мову, палили наші книжки, знищували школи. Це Радянський Союз, який абсолютно хотів зробити так, щоб України не було. А в принципі те, що вони зробили з Білорусією. Бо там майже немає мови. А це значить немає нації. А це значить, що немає ідеї, немає історії і культури. І оце мені дуже болить. І мені шкода, що дуже багато людей вважають, що це натягнуто за вуха проблема. Але я впевнений, бо наші діти так навчаються, що мова – то є сила, мова є то наша рушима сила. І без неї не буде нічого. Я вважаю, що мова наразі – це одна з найбільших мотивацій. Ну, принаймні, в батальйоні «Свободи» така ідеологія. Ми націоналістичний батальйон, і для нас мова – то є надважливіша штука. Володимире, ви за фахом актор. Як часто на війні ви згадуєте ось ці історію свого життя в кіно, в театрі? Ух, це друга болюча тема. Я не згадую, бо немає часу. Є навіть інша сторона цієї медалі. Я не знаю, як повертатися в професію. Я дивлюсь, що зараз знімають військові фільми, і в них знімаються актори, які не воювали, а вони одягають цю форму. Мені від того гидко стає. Дуже багато акторів, які допомагають, які, звісно, включилися, які воюють, які волонтери. Але дуже багато
з них абсолютно не розуміють, не усвідомлюють, що насправді тут відбувається. І ви знаєте, після всього того пережитого, що я побачив тут, я не знаю, про що навіть з ними спілкуватися. Тому от з приводу професії боляче. Який момент на війні вас, напевно, найбільше зачепив, вразив? Зачепив в поганому сенсі? Ну, давайте і так, якщо можна. Ну, мабуть, найстрашніший день в житті було, коли я дізнався, що від авіаудара загинув найближча моя людина на фронті. Це Семен Обломей, Семчик. Йому було 23 роки. Абсолютно наше майбутнє. Я вірив, що він доживе, і саме він буде приймати участь в усіх революціях і взагалі в ідеї нової України. Бо він був настільки світлим і настільки іним, він ніби був з іншої планети. Це підкосило і мене, і весь підрозділ. А другий момент – це в нас відбувався бій, йшов штурм, і повідомляють, що одного з побратимів зняв снайпер. Не було можливості піти, поки йде штурм, на позиції перевірити. Ми доповіли, що його вже немає. Але на ранок ми перевірили позиції, і виявляється, що він живий, здоровий. І це був, звісно, найщасливіший день на цій війні, коли ти вже з ним простився, а він виявився живим. То дійсно було якийсь подарунок свищий. Володимир, вас кличуть, якщо можна, останнє запитання. Ви тільки що говорили про ту нову Україну. Якою вона має бути після нашої перемоги? Вона має бути українською. Мають бути, знаєте, я хочу йти з дітьми, щоб вони задавали питання на вулицях, надпис «Хто це?» Я казав, це герой України, а це хто? Це герой України, щоб я їх знав. Не якісь Карли Маркси і Карли Ліпніхта, а щоб це були безпосередньо наші українці. Я хочу, щоб люди, які знаходяться при владі, були проукраїнськими, щоб ідея нашої правильної історії, нашої культури абсолютно були поширені по всьому світу, щоб бути українцем, це було гордо, бо це так і є. Для того, щоб все, знаєте, як у Положинського казалося, все, що хороше, значить і наше, але поки, на жаль, все зовсім інакше. От дуже хочеться, щоб все українське, то було своє рідне, і ми ніколи не шукали чогось за бугром, бо в мене в свій час так мама поїхала в Грецію шукати кращої долі, щоб в нас було для підприємства зроблені всі умови для того, щоб люди тут хотіли розвивати своє. Більше в нас дуже багато нових крутих українських брендів, які зараз роблять таку фору всьому Западу. Тобто в нас фантастичний потенціал, щоб аграрія наша на нашій шикарній родючій землі була своєю, а щоб ми не замовляли якийсь експорт з Африки і Америки. Ну, от плюс-мінус так. Все дуже просто. Я дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую, що ви бороните нашу землю. Бережіть себе, бережіть побратимів, ми вас чекаємо. Дякую. Дякую, бережіть ви себе. Слава Україні. Героям слава. Про Бахмут, про Україну майбутнього говорили з актором, а після повномасштабного вторгнення бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії Україна Володимиром Ращуком. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.